У Костянтинівці теж відзначили день визволення міста. 6 вересня на честь цієї дати тут відбувся святковий мітинг. Побувала на ньому і наша знімальна група. 6 вересня у Костянтинівці відзначили 77-му річницю звільнення від нацистів. Під час Другої світової місто було окуповане майже 2 роки. За цей час загарбники знищили 15 тисяч жителів та більшість об'єктів інфраструктури. Імена всіх освобождавших наш город, солдат і офіцерів, тружеників тила, погибших і живих навсегда остануться в нашій пам'яті. Наш долг – сохранити цю світлу пам'ять. Несмотря на колосальні потери в Константиновці за час окупації, город був відновлений з руїн. І після цього Константиновка змогла повернути статус промисленого міста Донбасу. На жаль, протягом останніх 10 років майже всі підприємства міста припинили існування. Разом з ними відходять у минуле і ветеранські організації. Заводи умерли. З заводами і вмирають ветеранські організації. Многим негде навіть зібратися. Работать негде, молодь уїжджає, от проблема. Повернути місто до повноцінного життя можливо лише завдяки відновленню промислового потенціалу. І це одне з головних завдань, які ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Ми сьогодні об'єднуємо всі наші зусилля для того, щоб в місті, побідити. Победить над нищетой, невежеством, бедностью, непрофессионализмом, для того, чтобы вместе сегодня вернуть мирное небо на наш украинский Донбасс. Спасибо большое оппозиционной платформе «За жизнь», за то, что она всегда поддерживает в наших таких не очень хороших обстоятельствах. Очень хочется и Королевской, и Бойко, и Рабиновичу, и всем, кто... Медведчуку, всем им, всей этой команде победить и все-таки сделать мир не только на словах, а наяву. Пам'ять героїв шанували хвилиною мовчання, а на знак миру випустили в небо білих голубів. Після мітингу представники опозиційної платформи «За життя» привітали зі святом учасницю війни Катерину Максимівну Сухотеплу.